решту краснолуч вугілля. З великою радістю зустріли шахтарі рішення партії та уряду про вугільну промисловість. Вони зобов'язались достроково закінчити відбудову шахти і дати 3 тисячі тонн вугілля понад план до 30-х роковин жовтня. Слово шахтарів не розходиться з ділом. Грубмашиніст комсомолець Іван Порохня виконує півтори норми. Кожного дня стають до ладу нові шахти вугільного Донбасу. На шахті номер 2 Чистяківського шахтоуправління гримить ім'я відбійника Івана Стручкова. Він вже закінчує виконання другої річної норми. Відроджені шахти дадуть країні тисячі тонн понадпланового вугілля. За роки радянської влади на місці старих Собачеєвок виросли нові шахтарські міста. Німецько-фашистські окупанти вщент зруйнували місто Красний Луч. Тепер воно знову підводиться з руїн. У затишній просторі квартири пересідаються шахтарські родини до всенародного свята 30-х роковин жовтня. Новий кінотеатр. Міський сад – улюблене місце відпочинку трудящих. Кожен куточок міста дихає сталінським піклуванням про побут та здоров'я шахтарів. Великі відбудовчі роботи йдуть у Сталіно, центрі вугільного Донбасу. У руїнах лежало місто після німецької окупації. Тепер воно відроджене героїчною працею радянських людей, піклуванням партії та уряду. Знову вирує життя на вулицях міста, яке з честю носить ім'я великого вождя. Театр опери та балету. Зразковий книжковий магазин. Першими одержують донбасівці всі нові видання художньої та політичної літератури. Все скеровано до задоволення культурних та побутових потреб трудящих. Амвросіївський цементний завод – найбільший у Радянському Союзі. Тут механізовані всі процеси праці. Найновішою технікою оснащений завод – обертова цементна піч. Вона лише недавно стала до ладу. Досвідчений майстер заводу Михайло Михайлович Пивоваров і кращий стахановець Микита Іванович Куліков освоїли потужний агрегат. Цемент готовий. Звичним будовам сталінської післявоєнної п'ятирічки йде високоякісний амбросіївський цемент. Гутугінський ливарний завод випускає сталеві вали для металургійної, гумової, шкіряної, мукомельної та паперової промисловості. Вальцетокарний цех. Тут народжуються сталеві вали вагою від кількох кілограмів до 10 і більше тонн. Це складне і дуже точне виробництво. Петро Іванович Ольховенко, стахановець, який дає на обробці валів 200% норми. Стахановець-комуніст товариш Логвінов перевіряє роботу. Калібр точний до міліметра. Комуніст товариш Чернявський систематично виконує завдання на 150%. У всі кінці країни йдуть лутугінські сталеві вали. Музика.
Кожен футбольний матч – подія у киян. Сьогодні зустріч московської команди «Спартак» з київськими динамівцями. Традиційний обмін привітаннями. Матч судить суддя всесоюзної категорії товариш Лапішев. Слідкуйте за грою. У спартаківців біла смужка на майках. У швидкому темпі починається гра. Прориваються до воріт Києва москвичі. Удар відбито. Кияни ведуть контрнаступ. Знову без результатів. Болівники розчаровані. Рахунок нічия 0-0.